Близько 60 колективів різного рівня, від великих ансамблів, у яких задіяно від 40 до 60 чоловік, до тріо та дуетів, працюють в місті. Саме 9 листопада своє професійне свято відзначають працівники культури, майстри народного мистецтва. Привітати зі святом людей, чия професія пов'язана з творчістю, до міського палацу культури прийшов міський голова Олександр Соколов. На його думку, розвиток країни неможливий, якщо культурний осередок стоїть на місці. Який би не був складний час, ми фінансуємо наші музичні школи, бібліотеки, знаходимо кошти, відправляємо наші аматорські колективи для участі в різних міжнародних конкурсах, тому що ми прославляємо Україну, наше місто. Те, що фінансова підтримка творчим колективам надається, підтверджує і начальник управління культури міської ради Юрій Ткач. За його словами, викладачі-бюджетники отримують зарплату у повному обсязі. Заклади культури забезпечуються матеріально-технічними засобами. Закупівля музичних інструментів може не в тих обсягах, як нам би хотілося, але вони дуже дорогі зараз, і ми їх купуємо менше, але стабільно кожен рік матеріально-технічна база закладів поповнюється музичними інструментами, нотною літературою, нам дарують спонсори. Книжки взагалі 100% ми забезпечуємо, мається на увазі, виділяється по максимуму міською радою фінансування на бібліотечну систему, на книжки. Купують і костюми для виступів, адже колективи виїжджають на гастролі. Найближчим часом ансамбль бандуристів-соколики відправиться на фестиваль до Вінниці. За словами Юрія Ткача, цей колектив показав себе з найкращого боку не тільки в Україні, але й за кордоном. Але є інші перспективні колективи. Приміром, народний аматорський хор «Діти війни» та ветеранів війни та праці також має власні досягнення. Ці люди за своє життя пережили багато, винесли багато. І досі, в свої 80, 79, 75 років, вони співають на сцені, вони годинні концерти дають, не кожен молодий виконавець може дати годинний концерт. І низька шана їм уклін, тому ми дали їм можливість виступити на цій сцені. З нагоди професійного свята кращі працівники культури та майстри народного мистецтва отримали дипломи, грамоти та квіти.